Тижньовник пише о округлім столі, на котрім розпатраний наріз закона о національних совітах, а наше место інформує о активності местних заjedniців в общині Шид і о предложенню акції дарування книжкog руського слова бібліотеком по наших местах. Економія пише о початку папригарської сезони у Русkim Keresture і о початку jarnih роботах у Дьодьовським і Шидським хотаре. Культура і просвіта дава звідзу з маніфестації Дні театру Владимир Сабодайко у Коцуре і огляднуться на 50-й драмський меморіал Петра Різнича «Дяді», а на духовнім живоці зазначені активності Керестурського каритасу. Мозаїк пише о отриманім гуманітарним концерту за Наташу Гайдош у Русkim Keresture і о новій секції у Новосадським Русkim kulturnim centru. Rubrika Ljudze rok i život upoznava čitačov zo s familijami Baucel z Vrbasu i Afić Fa zo s Švajcarske. Sport dava rezultati naših fotbalskih kluboh, a tu i napis o Tijani Kraljević, uspješnoj sportistkinji ruskого pohodzenja. Jak dodatok vyšlo ruske slovečko, kotre predstavlja Nikolinu Mijačić zo s Rimskej kamenici.